вірив. Я впевнена, що ви знаєте цю історію. Але сьогодні я вам розповім історію іншого корабля. Вона позитивна і точно матиме хеппі-енд. Час для чергового відеозвіту з будівництва ЖК «Вікінг Парк». Пропоную оглянути володіння вікінгів 21-го століття. This is the last time I can feel that burning deep inside. Gonna give it all I am. Gotta feel that power in my head. Я зараз на одній з терас 6-го поверху. Тут море, місце і гарний вигляд. Коли корабель добудують і тут встановлять огородження з гартованого скла, ви зможете милуватися панорамою і приймати сонячні ванни. Так, взимку тут не позасмагаєш, але і снігу тут теж нема. Хоча на календарі зима. Гаразд, повертаємося до відеозвіту. Ми активно будуємо 5-ту і 6-ту секцію. Ви вже можете побачити перші палуби. Кожна з них майже 50 метрів завдовжки. Підрядники облаштували перекриття 8-го поверху, а на нижніх рівнях команда встигла змурувати зовнішні та внутрішні стіни включно до 5-го поверху. Піднятися по східцях можна на 7-й поверх. У березні ми плануємо квітку 5-ї і 6-ї секції, тобто наш корабель набере повну свою висоту і об'єм. Робочий процес над бізнес-центром ми теж не припиняємо. У першій секції забетонували перекриття 6-го поверху, а пересуватися між рівнями вже можна бетонними сходами. Щодо другої секції, бригада забетонувала колони і діафрагми 2-го поверху. Нагадаю, коли бізнес-центр добудують, одразу біля дому ви матимете супермаркети, заклади відпочинку і навіть офіси. Тож сміливо обирайте собі квартиру. До речі, до кінця місяця у нас діє спеціальна пропозиція – мінус 5% на 5 квартир. Тож встигніть придбати або забронювати, бо більше таких цін не буде. Наостанок хочу нагадати, вам не обов'язково чекати на наші щомісячні відеозвіти, адже ви можете відслідковувати процес будівництва за допомогою відеоспостереження. Для цього вам потрібно завітати до нас на сайт і натиснути кнопку «Онлайн відео з об'єкта». На цьому у мене все. Зустрінемось у нашій тихій гавані на Зеленій 151. Якщо ви вікінг, звісно.